Слава нації, пані та панове, пишемо це відео в особливий день року, у день родин Степана Бандери. День винятковий, правда? Але я буду говорити сьогодні про дуже складні речі і прошу цю мою мову трактувати як звернення до трьох осіб Львівщини. Це моє публічне звернення до очільника міста Львова Садового, очільника обласної державної адміністрації пана Козицького і голови Львівської обласної ради, представниці Європейської солідарності, Гривнак, її прізвище, чи як, вибачте, забула, бо настільки особистості мілкі, що моя голова не втримує пам'яті про них. Так от, шановне панство, якщо ви хочете знати, що таке лицемірство, що таке подвійна мораль, що таке фальш, що таке гра на публіку, що таке намагання іти за популярною у якийсь час ідеєю, прийти до Львова, прийти особливо на другу годину, бо так склалося не без виняткового впливу Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що біля пам'ятника Степана Бандери у день його родин збирається певна спільнота. Так от, цього року громаду позбавили слова. Щойно я довідалася про те, що маю мати там слово, за якийсь час мені зателефонували і сказали, що слова не матиме ніхто. Ніхто. Просто будуть виступати священники, і, я так зрозуміла, заспівають кілька пісеньок. І це, шановне панство, у час війни. Коли спільнота, коли громада, коли нація потребує, власне, напрямних слів. Нація щодня слухає слова Володимира Зеленського. Нація слухала їх у ніч на 31 грудня на 1 січня. А у Львові націю, зокрема львів'ян, позбавлено права почути голоси різних людей. І серед тих різних людей мало би бути і моє слово, Ірини Фаріон, доктора філологічних наук, професора і автора дуже відомої праці про Степана Бандеру як теоретика, практика і містика націоналістичного руху. Мене позбавили такого слова, як і всіх інших. На превелике щастя вдалося пробитися одному свободівцеві, аби його дитина заспівала пісню патріотичну. Тут нам пробитися вдалося. Тому моє звернення теперішнє, я апелюю передусім до Андрія Садового, який з якогось дива прийшов до пам'ятника Бандери, маючи завжди за усе своє буття мера Львова вкрай негативне ставлення до провідника націоналістичного руху. Понад то, перед вами стоїть людина, Ірина Фаріон, яка була автором положення про премію імені Степана Бандери. Автором ідеї премії про імені Степана Бандери був мій побратим Олег Панькевич, свого часу голова Львівської обласної ради. Саме тоді, в 2010 році, якщо я не помилилася, ми спільно з ним ініціювали цю велику справу – премію імені Степана Бандери, яку мали би вручати людям за виняткові заслуги в націоцентричній і в націоналістичній розбудові української держави. Це стосується також і царини освітньо-наукової. Ми цю премію заснували тоді, коли суд у Донецьку на вимогу якогось ідіота з того самого краю скасував звання Героя України Степанові Бандері. Пригадуєте це? Жоден наступний президент, зокрема Порошенко і Зеленський, попри наші звернення, зокрема свободівські звернення, до цієї псевдоукраїнської влади, тодішньої, і великий знак запитання теперішньої, не дослухалися до наших вимог повернути Бандері звання Героя України. І ось що я чую. Я чую, що на врученні цієї премії, не аналізуватиму, кому цю премію вручили, є заступники пана Козицького,
голови Львівської обласної адміністрації, пане Козицький, ви не знайшли часу, щоб прийти до пам'ятника Степанові Бандері? До людини номер один в українському політикумі. Чи ви в цьому сумніваєтеся? Ви прислали туди двох своїх заступників. Поряд з вашими заступниками була вкрай одіозна постать. Прізвище цієї вкрай одіозної постаті – Андрій Садовий. Скажіть, будь ласка, який стосунок мер Львова має до премії, яку започаткували Ірина Фаріон і Олег Панькевич? Який стосунок Садовий має до Степана Бандери, коли саме Садовий є розсадником руского міра у Львові? А тепер без емоцій, а лише факти. Отже, 2 березня, або, можливо, 1-го, це вже можете перевірити, будьте такі добрі, перевірте, Андрій Садовий 2014 року заявив, увага, що ми програли війну. 2014 рік. Доброго дня. За останні місяці ми пережили більше драматичних подій, ніж за 23 роки незалежності. Правда і чітке усвідомлення реальності сьогодні є дуже важливими для нас всіх. Правда є такою, що ми зазнали нищівного удару по своїх чисельних ілюзіях, що ми зазнали вторгнення і програли війну. Першу війну в історії незалежної України. Давайте не вдаватись в ілюзії і самозаспокоєння. Це поразка. В багатьох аспектах, особливо втрати армії та флоту в Криму, поразка дуже прикра, з якою нам доведеться жити далі. Він заявив про це на початку березня, перед тим, готуючи суспільну думку до того, що ми аж ніяк в Україні не маємо захищати української мови. Що я маю на увазі? Я маю на увазі дуже цікавий документ, який ми вам покажемо ближче. Отже, звернення про зважену культурну і мовну політику. Це звернення організував Садовий 25 лютого 2014 року, коли ми ще не всіх майданівців, що віддали своє життя за національну українську державу, поховали. Вже тоді Садовий тут, у Львові, відкривав проти бандерівців-націоналістів свій внутрішній фронт. Саме він валив тоді вже твердиню українського національного духу, як це здавалося багатьом людям, яким способом. Він організував відомих на ту пору людей у Львові. Зараз я вам назву їхні прізвища, але спочатку я вас познайомлю з тим документом. З тим, аби вкрай негативно сприйняти нашу ініціативу у Верховній Раді, а я тоді була депутатом Верховної Ради і заступником голови Комітету з питань освіти і науки, тому я не торкаюся зараз бізнес-питання, які витворяє Садовий у Львові, а лише акцентую на освіті і науці. Так? Так от, коли ми скасували закон Ківалова-Колесніченка, а я нагадаю, що я йшла до Верховної Ради для того, щоб скасувати мовний закон. Отже, що насправді робить Садовий? Садовий організовує лакеїв навколо себе. Прізвище тих лакеїв я вам зараз назву. Ви будете дуже здивовані. Але мене ваше здивування не хвилює. Мене хвилює тільки правда. А вона завжди жорстка. І тільки жорстка правда може нас визволити. Отже, що у цій заяві, яку організував Садовий, який сьогодні припхався до пам'ятника Бандері вручати премію імені Степана Бандери, яку заснувала Фаріон і Панькевич, і тепер Фаріон біля пам'ятника Степанові Бандері не дали слова. То я тримаю це слово тут. Отже, заява. Знайомлю вас публічно з цією заявою. Україна переживає трагічні дні. Це 2014 рік, 25 лютого. Чуєте? Тоді Україна переживала трагічні дні. Сотні дітей нашої вітчизни загинули. Чуєте? Сотні. Зараз тисячі? Десятки тисяч. Загинули тисячі поранених. Тисячі? Скільки тисяч поранених ми знаємо? Їх тьма. Ми зі сльозами на очах. Та невже? Які ж ви сердобольні, любі галичани.
Ми зі сльозами на очах ховаємо найкращих тих, кого вбив режим Януковича. Та ви що? А скільки на Львівщині проголосувало за Януковича? 6%. У кожній районній раді, у кожній міській раді і в обласній раді була фракція Віктора Януковича. І так звана львівська інтелігенція, деякі представники цієї інтелігенції вітали у Львові Віктора Януковича у Палаці Потоцьких. А основною служкою його була така собі Ганя Герман із Миколаївщини. Далі. А актори одного відомого театру несли йому квіти. А музиканти одного відомого навчального закладу, де на скрипочку грають, йому там на скрипочку грали, коли приїхав Янукович. Неприємно вам це слухати, галичани? Але це правда. Але я читаю далі цю ганебну заяву, яка сьогодні тривала біля підніжжя пам'ятника Степанові Бандері. Якщо би оце гниляцтво видохлося, я би, напевно, не мала цієї промови. Читаємо далі. Водночас ми з тривогою чуємо, чуєте, вони з тривогою чують. Вони майже так само стривожені, як Європейська Унія і НАТО. Водночас ми з тривогою чуємо запальні фрази про необхідність наступу на схід і південь України. Наступу якого? Наступ називається українізація. Це те, що ми пропонували. І якщо би цей наступ було здійснено, ми би не мали сьогодні війни. Якщо до вас не доходить те, що робить Фаріон, то я вам процитую Бісмарка. Бісмарк казав дуже класну річ. Там, де програв вчитель і священник, там прийшов окупант. Сьогодні біля пам'ятника Бандері дозволили співати тільки священника. Отже, ми закликаємо Верховну Раду до виваженості. Тобто вони закликають Верховну Раду не скасовувати закон Ківалова-Колесніченка у Львові. Не в Луганську і не в Донецьку. І це організовує Садовий. Злочини режиму мають розслідувати без зволікань, а всі їх натхненники, організатори та виконавці повинні нести суворе покарання. Бла-бла-бла. Сховали своє нікчемство начебто за правильними фразами. Облудники, фарисеї, седукеї, лицеміри, огидники, негідники останні. Ви гірші за відкритого ворога, бо ви це робите у білих європейсько-львівських рукавичках. Але ми все одно вас поборемо. Але розслідування злочинів і притягнення вбивств і бандитів до відповідальності не слід підміняти судом лінча чи полюванням на відьом. Та ви що? Нагадати вам про чин ще одного львівця? Чин ще одного львівця? Цей львівець має прізвище Вакарчук. Називається він Святослав. Нагадати вам, як він захищав нікчему Шуфрича на Майдані, тому що народ готовий був роздерти його пику, з якої вилазила гадина ненависти до українців. Святослав Вакарчук захистив Шуфрича. Прекрасно звучить? Це цікава, характерна, наскрізна модель поведінки виродженого Львова. Потім цей львівець на прізвище Святослав Вакарчук поїхав до студентів Донецького університету і говорив там до них в Донецькому університеті, який боровся за ім'я Василя Стуса, там він до них говорив якою мовою? Мовою ворога. Так ім і я, з двох різних частей. І поки ми будемо в місті, я думаю, ніякий внешній враг нам не страшний, неважно який. Спасіба, Славік Вакарчук. Але то ще не все. В 2014 році цей львівець виліз на якийсь центральний канал телебачення і сказав, що за дужки треба вивести питання мови, питання героїв, чуєте? Питання героїв і питання історії, сказав Святослав Вакарчук, львівець. Що зараз я пропоную зробити? Зараз потрібно повернутися до мирної житті. От зараз же. Нужно сделать так, чтобы на нашей территории не было танков или солдат другого государства, чьим бы оно ни было, заметьте, неважно каким. Только украинские солдаты должны защищать наши земли, неважно где бы это ни было. Вернуться к в мирное время, прекратить друг на друга натравливать людей политикам и политтехнологам по надуманным предлогам, забыть, вынести за скобки понятие языки, герои, там, история, эти вещи, да, у нас разные мнения на Востоке или на Западе, но это не те вещи, которые, с которыми вместе мы должны идти дальше. Це все те, що робить і робив завжди тут у Львові Садовий. Разумков потім всього лиш повторив фразу Вакарчука, що за дужки треба вивести питання мови, питання історії і питання героїв. А коли йшлося про героїв, то йшлося передусім про героя України Степана Бандеру. І тепер Садовий приперся
до пам'ятника Степанові Бандері вручати премію імені Степана Бандери. Нормальний сюр? Нормальний. Таке може бути тільки у Львові. Далі, крутимо педалі. Ми свідомі того, та невже, коли я вам назву прізвища тих людей, які свідомі того, ви будете шоковані взагалі. Ми свідомі того, що впродовж десятків років на сході і півдні України проводилась політика свідомої культурної колонізації, а словечка, які тупі знайшли, не щоб сказати окупанти кацапи забрали схід і південь. Ні, це треба назвати культурна колонізація. Так можуть тільки львівці. Та деукраїнізації, заручниками якої стали пересічні люди. Це як пересічні, а не пересічні це хто? Ви підписанти цієї заяви. Садовий – це не пересічні, а всі решта пересічні. Сьогодні до пам'ятника Бандері прийшли пересічні. Послухати слово про Бандеру. Вони мали таку можливість послухати? Ні. Тому що адміністрація сказала, не говорить ніхто. Можна кілька пісеньок заспівати. Далі крутимо подалі. Але ми проти цькування людей через місце проживання чи мову спілкування, бо скористають з цього лише вороги України. То що ж з тими ворогами стало за час вашої м'якої, нікчемної, продажної, опортуністської політики? Вороги кинули на вас ракети. Вони влетіли у спальні пересічних людей. Ви, львівська гниль, це усвідомлюєте? Ви врятували своєю нікчемною політикою України від ворога? Ні. Ви своєю нікчемною політикою заохотили ворога вбивати нас кожного вже у своїх спальнях. Це на вашій відповідальності сьогодні лежить великомасштабне вторгнення москалів у нашу державу. Ви своїм гниляцтвом притягнули їх також. Тому процитую вам одного відомого чоловіка, який казав, що найбільшим ворогом для народу є інтелігенція, вихована в умовах окупації. У вас давно окупований мозок. І я сьогодні мала можливість це спостерігати біля пам'ятника Бандері. Ми вимагаємо від Верховної Ради, новопризначених членів уряду та ВО президента України проводити зважену, чуєте, культурну і мовну політику. Ви зараз також закликаєте до зваженої і мовної політики? То закликайте Путіна, аби він скеровував на вас зважені, і як ви тут кажете, зважені ракети, зважені снаряди. Поговоріть з ним. Ми вимагаємо проводити зважену культурну і мовну політику. Тисячі мешканців Сходу і Півдня України дезорієнтовані і не розуміють, що відбувається, поза як чують лише московську пропаганду. Ви маєте їх за дебілів? Ви маєте їх за таких, як ви? Це вони за 30 років не могли зорієнтуватися, хто Україні ворог, а хто будує національну українську державу? Ви тих людей вважаєте за розумово відсталих? Не міряйте тих людей по собі. Ці люди вже заплатили за своє відступництво. Вони платять кожного дня. Вони вже втратили все, починаючи від хати і закінчуючи своїм майбутнім. Бо вони втратили вже своїх дітей. Далі. Поза як чують лише московську пропаганду. А їм позакладало, що вони чули лише московську пропаганду? А вони не знають, що таке інтернет? Вони не шукають способу правди? Вони не ходили до українських шкіл? Ну, з українськими школами у нас ситуація трагічна. І про це я ще поговорю. Ми маємо шанс збудувати нову, чесну і справедливу Україну і зберегти її територіальну цілісність. Слухайте, ви, підписанти цієї заяви 25 лютого 2014 року, ви зберегли територіальну цілісність України своїм гниляцтвом, своїм опортунізмом, своєю лицемірністю, своєю фальшу. Ви зберегли територіальну цілісність, закликаючи нас, таких як мене, не скасовувати мовний закон Ківалова-Колесніченка. Що ви зробили для того, щоб ми не втратили наші території? Навпаки, ви призвели до того, що ми ці території втратили. Далі. Але ми не повинні нав'язувати донеччанам і кримчанам галицького способу життя. Слухайте, нікчемні сепаратисти галицького розливу. Це донеччани і кримчани, не українці. Ви регіоналізуєте країну. Ви робите те, що хотів зробити Путін. Путін хотів зробити з нас федерацію. Ви стали на поміч Путінові ще 2014 року. Тому ви сьогодні не допускаєте Ірину Федерацію
Ісфаріон, до пам'ятника Бандері, аби вона називала речі своїми іменами, бо ви не маєте на це ні сили, ні снаги, ні здатності, бо ви гнилі зсередини. І хочете, аби гнили коло вас всі решта. Але так не буде. Так не буде, бо надто високу ціну ми вже заплатили. І усі мої побратими сьогодні на сторожі нашої держави. Вони сьогодні там, де фортеця Бахмут. Вони сьогодні там, де Запоріжжя. Вони сьогодні там, де Херсон. Вони сьогодні там, де найгарячіші точки. А ви тут не допускаєте до слова тих людей, які знають, як надихнути і провадити. І ми будемо провадити. І надихати. Завершую це жахіття. І називаю прізвище тих людей, які це підписали. На Майдані пліч-опліч з українцями стояли росіяни, поляки, білоруси, вірмени, євреї, грузини, татари та інші. Плачте! Це їхній обов'язок стояти з нами на Майдані. Це не заслуга. Вони живуть в державі, де титульна нація – українці. Відповідно до стандартів ООН. У нас понад 90% українців, з огляду на останню соціологію. Інтелігентна гниль львівська, ви це усвідомлюєте? Пощо ви робите тут цей перелік, коли ми завжди маємо бути єдиною спільнотою з україноцентричними моделями поведінки, хоч до якої етногрупи ти належиш? Всіх їх об'єднала щира любов до України і ненависть до тиранії. Боже, які зужиті, солодкаві, псевдодемократичні тупі налички, за якими ні стрижня, ні вістря, ні гідності, ні гордості, просто слямазарність. І за це вони заплатили страшну ціну, ціну власної крові. От, власне, через цю вашу слямазарність, ціну власної крові сьогодні платять вже сотні тисяч. Не десятки, а сотні тисяч. Ми повинні шанувати культурні мовні потреби мешканців Сходу і Півдня. Чуєте, який сепаратизм процвітає у Львові під егідою Садового. Ми повинні шанувати культурні потреби мешканців Сходу і Півдня, так якби на Сході і Півдні не жили українці. Так якби Схід і Південь не зазнав дикої московської окупації через Голодомор, репресії і терор, коли українців було винищено, а туди заселено кацапів. То ми, виявляється, тепер, з огляду на заклик Садового, маємо шанувати їхні традиції, тих окупантів, які там повбивали українців і поселилися в їхні хати. Чи може бути ще страшніший ворог в Галичині, ніж той, який сьогодні очолює Львів, роблячи такі посили? Чи можуть бути більші нікчеми, ніж ті, які підписали цю заяву? Їхні прізвища я зараз назву. Ми повинні продемонструвати принципово нову якість України, котра не буде штучно ділити своїх громадян на різні гатунки. Це пишуть істоти, які поділили наших громадян на різні гатунки. Бо, виявляється, на Сході і Півдні України живе один гатунок людей, а ті, що живуть в Галичині, це окремий гатунок, як вони пишуть через букву «Г», окремий гатунок, який називається галичани. Це ж треба такницю впасти, щоб в 2014 році, коли ми організовуємо Майдан, тут у Львові нам вганяти ножа у спину. І ми закликаємо не дозволити політичним маргіналам, це мені, політичним маргіналам, бо я ініціювала скасування цього закону, і не тільки я, а В'ячеслав Кириленко також, спекулювати на крові і намагатись знищити територіальну цілісність нашої держави. То хто ж знищує територіальну цілісність нашої держави? Саме ті, які говорять про особливий інтерес так званих українців на Сході і Півдні України. І саме ті, які наголошують начебто на якихось галицьких традиціях, які ми не маємо накидувати Сходу і Півдні України. Я звертаюся до Садового ще раз. Хочу, аби він вчив історію і усвідомив, що основним соборником
був саме Євген Коновалець. Основним соборником був саме Степан Бандера, бо саме рідний брат Степана Бандери, Богдан Бандера, очолював націоналістичний рух на тому півдні України, про який говорять садовий і підписанти цього листа, а саме на Херсонщині і на Миколаївщині. А ще один галичанин, Василь Кук, очолював похідну групу на Дніпровщину, тобто Січеславщину, тобто Дніпропетровщину. А в Кривому Розі на цей центричний націоналістичний рух очолював пан Шерстюк, який прийшов на ці терени разом із галичанином Василем Куком. Садовий і все інше шобло, яке підписало цього листа. Як ви це назвете? Ви це також назвете насаджуванням галицьких традицій на східні, південні і центральні землі України? Ми завжди були єдитим, єдиним, великим соборним тілом, одержимим націєцентричною українською ідеєю. І найкращим втіленням цієї ідеї був чин Степана Бандери і праці Степана Бандери. І саме про ці праці Степана Бандери я сьогодні мала намір розповісти біля пам'ятника Бандері. Але ви позбавили мене такої можливості. Мене це дурниця. Ви позбавили можливості людей, які прийшли вшанувати Степана Бандеру, почути про нього правдиве слово. Бо ви брешете. Ви весь час брешете. Хто підписав цю заяву? Насолоджуйтесь. Цю заяву підписали, більшість з них уже покійні. Юрій Шухевич. Так-так, тримайтеся за голови. Батьки не відповідають за своїх дітей. Юрій Шухевич, Ігор Калинець, Мирослав Маринович – це той, який вилучав образ жида із українського вертепу. Думаю, наступна черга – вилучити вертеп з вертепу і завалити всі українські національні традиції під європейською пудрою. Чи не так, пане Маринович? Це ви виступали проти мого виступу свого часу біля пам'ятника Степана Бандери, що начебто Фаріон дуже агресивна? То до чого призвела ваша покора, пане Маринович, рабська покора? Отже, Шухевич, Калинець, Маринович, Іван Вакарчук з таким самим синочком Святославом Вакарчуком, який закликав в 14-му році вивести за дужки українську мову, українську історію, а найважливіше – героїв. Його героя – Степана Бандери. А сьогодні вони ходять до його пам'ятників і далі брешуть. Отже, Вахарчук, Іваничук, Тарас Возняк – це, ну, після цього прізвища треба брати зубну пасту і чистити довго зуби. Антін Борковський, який зараз підтанцьовує на каналі у Княжицького. Звенислава Калинець – дочка Калинця. Наталя Іваничук – також дочка цього, що Роман Іваничук. На превелике щастя, на ціле місто Львів знайшлося 9 осіб підписати це нікчемство. А очолювала цей процес ось ця істота разом із Садовим, який сьогодні на свою голову чогось припхався до пам'ятника Бандери. Прізвище її – Ірина Подоляк. Так от ось ця Ірина Подоляк заявила: «Я серйозно подумываю, не перейти ли на русский язык в публичном пространстве из принципа. Никто не говорил, что будет легко, но что будет так гадко не ожидала. Присутствие штрих-пунктирного интеллекта и хорошей памяти у некоторых особей из Всеукраинского объединения «Свобода» – от дурна баба. Не может оправдывать тот вред, который они наносят своей деятельностью моей стране, сказала ця безмозгла істота, яка підірвала нашу культуру, позбавивши наших театрів видатних акторів. Позаяк проголосовано за такий закон у цій царині, що насправді гальмує кар'єрний рист наших акторів. Моє соборничество, чуєте, що кажеться, оце, крепніт, можете начинять. Ось така. Але це ще не все. Так от, Садовий сьогодні прийшов до пам'ятника Степана Бандери. За пам'ятником Степана Бандери стоїть одна розвалюха. Колишній кінотеатр совєтських часів. Ми хотіли у цьому кінотеатрі зробити музей Степана Бандери. І сьогодні, панство, після віча, кожна друга людина зайшла би до цього музею.
і зайшла би в глибину життя очільника проводу українських націоналістів. Натомість, що відповіла ставлениця Садового, тодішня очільниця управління культури у місті Ірина Падаляк? Що вона відповіла на нашу вимогу зробити музей Степана Бандери у Львові? Він вчився у Львівській політехніці. Він тут провадив свою дуже активну націоналістичну діяльність. Що відповідає ця женщина з Золочівського району? Тепер це, здається, якась громада, не знаю яка. Створення музею Степана Бандери є глорифікацією політичного вождя, що характерно для країн третього світу, типу мавзолею Леніна. Крім того, вагомого зв'язку між особою Бандери та Львовом, а також оригінальних музейних експонатів, пов'язаних з постаттю Бандери, музей Бандери не може бути музеєм якихось, не можу тут прочитати, якихось колій. Тобто Степан Бандера – це глорифікація вождя країн третього світу. Це сказала начальниця управління культури Садового, яка на знак протесту проти скасування мовного закону Ківалова-Колісніченка вирішила перейти на російську мову спілкування. Панове, це Львів! Що ще сказала ця мавпа? З огляду на прикрий досвід чогось там, в подальшому створення цього музею призведе до безоплатної приватизації вище зазначеного цілісного майнового комплексу, що спричинить чималі збитки для міського бюджету. Отже, музей Степана Бандери спричинить чималі збитки для міського бюджету. Садовий, от вам не впадло було сьогодні прийти до пам'ятника Бандери? Ну, трубіть свою гнилу ліберальну справу. Навколо вас знаходиться таке саме гниляцтво, як ви. Але пощо залазити у святая святих? Невже ви думаєте, що не знайдуться люди, які поставлять вас на місце у вашому нікчемстві разом із вашим оточенням типу Падаляк? А тепер про школи. У нас окупована третина Донбасу донедавна була через те, що там не було українських шкіл. Там не було української церкви. В Криму також. З того почалася війна. Війна почалася не 24 лютого. Війна почалася ще січні 2014 року. Тому що ми дозволили окупантам на Донбасі утвердити свою владу. Дозволили це передусім через повне і абсолютне змосковщення освіти. Що ми мали у Львові? У Львові ми мали 6 російських шкіл під егідою Садового. Потім ми мали 4 російськомовних школи під егідою Садового. І ось документи. 24.04. Як вам ця дата? 24.04.18 року. Ні, спочатку 17-го, перепрошую. 20.02.2017 року. Я звертаюся до міського управління освіти, що підлягає безпосередньо очільникові міста, з вимогою негайно закрити усі російськомовні школи у Львові як розсадники ворога. Нагадаю, що нещодавно у Львові відбувся суд над понад 70-літньою істотою, яка безпосередньо наводила московські ракети на Яворівський полігон. Загинуло понад 60 осіб. Як відомо, жона цієї потвори, який був заступником общества імені Пушкіна, викладала в одній із тих шкіл русський язик і русську літературу. Спасибо, Андрій, що ти їх так довго тут у Львові лиліяв разом із московськомовними школами. Що ж це були за школи? Цитую документ. Це не моя вигадка. 17-й рік, люди, 17-й рік у Львові функціонує 6 загальноосвітніх навчальних закладів із навчанням російською мовою. Спасіба, Андрій. Я вимагаю їх закрити. Що мені пояснюють? Мені пояснюють, що їх не можна закрити відповідно до закону Ківалова-Колісніченка. Що роблю я?
Я скасовую закон Ківалова-Колесніченка. Що роблять вони? Вони пишуть заяву, яку я щойно оголошувала, і називають це послугою ворога. І називають мене маргінальним політиком, що я роздмухую ворожнечу. І називають це тим, що я накидую свої галицькі принципи людям зі Сходу. Прекрасно. Але моя вимога лежить у Конституційному суді. Моя вимога, яку я ініціювала разом зі свободівцями в 2014 році. Це була моя ініціатива. І я терпляча. Я послідовна і невідступна. Бо я знаю, що таке правда. І я буду боротися за неї до останньої краплі свого життя. Отже, суд скасовує закон Ківалова-Колесніченка в котрому році? 28 липня 2018 року. Суд скасовує закон Ківалова-Колесніченка тільки через те, що був суддя, який за квотою фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді зайшов туди як конституційний суддя пан Ігор Дмитрович Сліденко, який робив там видатну роботу, зокрема в питанні захисту законів, що мають національне спрямування. Я дочекалася рішення суду 28 лютого 2018 року. Я знову звертаюся до судового. Закрийте російські школи у Львові. Негайно перепрофілюйте їх на українську мову викладання. Тому що російська мова у Львові – це Путін у Львові, якому ви системно служите. Отже, користуючись нагодою, мені знову відповідають. На ваше звернення від 20.03.2018 року, зареєстровано у Центрі надання адміністративних послуг, повідомляємо наступне. Я розумію, що його чиновники не знають української мови. Вони дуже добре знають московську мову, бо по-московському це би було слідующе. Української вони не знають. Бо констатувати можна таке, а не наступне, що у Львові вже не скільки шкіл, вже не 6 шкіл, відповідно до цього документа, а у Львові вже 4 школи. І що ж це за школи? США номер 15, номер 45, 52. І тут мені розповідають, скільки російськомовних класів у тих шкіл. І що ви думаєте? Нема вже закону Ківалова-Колесніченка? Нема вже закону Ківалова-Колесніченка, садовий, забирай рускоязичні школи зі Львова. Що мені тут відповідають? Мені відповідають, що вони не можуть закрити російськомовні класи у тих школах з огляду на закон про освіту. Тоді у мене запитання третє до них. То на підставі якого закону ви закрили ці російськомовні класи у вересні 2022 року, коли вже вбито, зокрема на Яворівському полігоні, понад 60 людей, рукою того, жінка якого викладала русський язик і русську літературу в одній із шкіл Львова. І останнє. Львівська міська рада ухвалила рішення, що 14 жовтня над Львівською міською радою має майоріти бандерівський стяг червоно-чорний. Чи майорів червоно-чорний стяг цього року над Львівською міською радою і минулого року? Ні. Тобто Садовий брутально порушує ухвали, які ухвалюють у Львівській міській раді. Натомість у місті Кропивницькому червоно-чорний стяг Степана Бандери майорить постійно, незалежно від свята. А що ж обласна адміністрація? Цього року над обласною адміністрацією майорів червоно-чорний стяг тільки перевернутий догори ногами. Ось таке щось зі свідомістю очільників Львівщини і очільників Львова. Отже, шановне панство, якщо ми не будемо вимогливими і правдивими в оцінках влади, яку приводимо, ми не вийдемо зі стану цієї війни. І цю війну ми маємо передусім через те, що не вміємо навести ладу всередині нашої держави. І, зокрема, тут, у місті Львові. Сподіваюся, що цей рік, 2023-й, ціною найвищих зусиль наших воїнів принесе нам велику перемогу.
І наступний етап буде повне і абсолютне зметення у Львові цієї фарисейської лицемірної влади, яка весь час пристосовується до тих ідей, яких вона не може осягнути, з огляду на свою внутрішню малість. Ось таке моє слово сьогодні у день уродин Степана Бандери. А якщо ви реально хочете послухати про Степана Бандеру, що я мала намір сьогодні сказати біля пам'ятника Бандері, то подивіться мою студію «Гену українців». Степан Бандера як філософ і Степан Бандера як політик. Слава нації! Смерть ворогам!